Чекай, я переїду помаленьку. Ви зняли, що? Чекай, я зараз переїду через ці ями. На ексклюзив робимо. Тут видно лучше, бачиш? О, тут зовсім інша справа. Це нормально. Укриття. Да. Йо-моє. От щоб до Януковича отак до воріт було. Реально, що не всіх селах така дорога пішла. Нам би в тих мерсах би колеса повлітали. Країна чудес. Андрюха, треба тебе вперед, щоб ти біг спереді. На этом, на капоте сел. Да. Що все закінчилося? Ні, там зараз на виїзді далі. Ще до Бердичева далеко є. Знімай. Якщо хочеш, ми можемо ще петиції зняти. О, тут є в цьому. Там у вас гарні дороги мають. Зараз буде. Ова. Ну, там зменшиться кількість аварій на дорогах. Да. Більше курей буде цілих. Обережно ямка. Треба знак поставити. Зелененьким намалювати. Йо-йо. Якби на мікрофон ще звук від колес передавався, як вони бідні стогнуть. Під колесами знімай, подиви по якому чудовому зліту. Можно открыть.